До 1 квітня усі чиновники краю подали свої декларації про доходи за минулий рік. Нині дані звіряє Державна фіскальна служба в області. Фіскальна служба буде продовжувати процес перевірки, і він займе чимало часу, тому що можливості для нас, для цього дещо обмежені, тому що працівників скорочено, але функції залишилися. Але ми все зробимо і згідно закону, і згідно того, що потім воно буде опубліковано на відкритій пресі. Якщо чиновник подав свідомо недостовірні відомості, він відповідатиме перед законом. Передбачена відповідальність згідно адміністративного кодексу, адміністративна і дисциплінарна. Якщо будуть зафіксовані якісь корупційні прояви, то це вже кримінальна відповідальність згідно статті 368 «Отримання неправомірної вигоди». Статками політиків краю та очільників різних відомств цікавляться не лише обласна фіскальна служба. Активісти руху «Чесно» також взялися досліджувати дохід відомих подолян. Координатор обласного громадського руху «Чесно» Олег Черненко каже, новообрані ради внесли зміни до свого регламенту. Новообрана міська Хмельницька рада прописала в регламенті обов'язковість оприлюднення декларацій депутатів. Обласна рада в регламенті цього не вказала, і тому ми зможемо дістати тільки декларації депутатів, які є державними службовцями, які відповідно до закону мають їх оприлюднювати. Інформацію щодо задекларованих доходів можна потім знайти на сайті руху «Чесно», обравши регіон, який цікавить. Перш за все, частина чиновників зобов'язані оприлюднювати, але простіше дійсно подати запит. Це відповідно до закону про доступ до публічної інформації. На сайті як обласної ради, адміністрації і так далі є інформація, як подається цей запит. Він в довільній формі, хоча там є певні, вказують бажані форми, але за законом це довільна форма. Тобто прошу на відповідності до закону про доступ до інформації, прошу надати мені декларацію такого-то, такого-то. Від інформації загальної до конкретної, відповідно до нещодавно ухваленого закону України про електронне декларування чиновників, посадовці зобов'язані оприлюднювати відомості про свої доходи. Нині ще не усі чиновники це зробили. Нам вдалося побачити лише декілька декларацій. Зокрема, це декларація голови Хмельницької обласної ради Михайла Загородного. За минулий рік чиновник заробив 578 тисяч 221 гривну. Це на 150 тисяч більше, ніж минулого року. Вдвічі менше за нього минулого року отримав перший заступник голови облдержадміністрації Василь Процюк. Його річний дохід становив 237 тисяч 306 гривень. Таку ж суму в своїй декларації зазначив заступник голови ОДА Володимир Кальніченко – 237 тисяч 539 гривень. Удвічі менше задекларував хмельницький міський голова Олександр Семчишин – всього 112 тисяч 316 гривень. Щоправда, це на 25 тисяч більше, ніж за 2014 рік. Майже таку ж суму задекларувала директор департаменту соцзахисту облдержадміністрації Світлана Лукомська. Її річний дохід за 2015 рік становить 119 тисяч 573 гривні.